8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 ворожих обстрілів зафіксували на Донбасі попередньої доби. Бойовики активізувалися пізно ввечері. Застосовували гранатомети різних систем, стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Напружено було біля Авдіївки, Павлополя, Старогнатівки та Лебединського. Втрат в українському війську немає. На Донеччині правоохоронці викрили банду наркодилерів і вилучили опіатів на 1,5 мільйона гривень. До збуту психотропів причетні 11 жителів Маріуполя. Частину препаратів вони вивозили на окуповані території, продавали наркотики з рук у руки лише перевіреним покупцям, а для решти залишали закладки. Місця зустрічі постійно змінювали. Для спілкування використовували шифр. Під час трусу в ділки вилучили майже літр опію, метадон, амфетамін, гроші від їхньої реалізації, а також пістолети, набої та протитанкову гранату. Японські артефакти на понад 300 тисяч доларів намагалися контрабандою ввезти в Україну. За інформацією СБУ, замовив вантаж іноземець, який вже тривалий час перебуває в державі. За декларацією, везли нібито спортивний інвентар. Насправді переправляли старовинну японську холодну зброю, предмети побуту та меблі. Деякі з експонатів датовані 18-19 століттям і особливо цінні серед колекціонерів. Усі предмети вилучили та віддали на експертизу. 2 мільйони українців щороку стають жертвами домашнього насильства. І це не лише жінки і діти. Майже 500 з них гинуть від рук своїх кривдників. Напередодні в Україні запрацювали спеціальні мобільні групи для боротьби з хатніми тиранами. Жанна Дучак продовжить. До цієї квартири в середмісті Івано-Франківська правоохоронці навідуються по кілька разів на тиждень. 50-річний чоловік ніде не працює, часто зазирає в чарку. Під дією оковитої б'є стареньких батьків та сина. Якщо нема буде, якщо тільки буде, дзвоніть на 102, тоді здається. І ми приїдемо до вас тоді. Ми надзвичайно вдячні вам. У Івано-Франківську понад 1000 домашніх тиранів регулярно вдаються до насильства. Та от жертви побоїв часто жаліють кривдників і відмовляються писати заяву в поліцію. Тому що це сім'я, в них є діти, і вони не хочуть, щоб це в загальному, щоб хтось це бачив, хтось це чув. Ну, викликає, щоб просто розрядити ситуацію, щоб він її далі не бив. Зазвичай від домашньої тиранії страждають молоді жінки, розповідають поліцейські. Але серед жертв є і літні люди, і діти. Стусани та побої – не єдине насильство. Жертви страждають від словесних погроз, образ та залякувань. Повідомлення про такі випадки надходять щодня, розповідає дільничний Тарас Лобуховський. Інколи більш ніж десяток за одне чергування. Від початку року їх тисячі. Саме головне – це реагування на виклики по домашньому насильству. У всіх його виявах і у всіх його проявах – це є психологічне, економічне, фізичне та сексуальне насильство. Ну, в більшості воно виражається в фізичному і психологічному насильству. А саме частіше це є психологічне насильство. Мобільна група стартувала у вересні. За час роботи жодному кривдникові суд суворого покарання не призначив. Більшість відбувається штрафом – у 170 гривень. Штрафи не платять і їх то нічого не вчить. В більшості, якщо б він отримав би 15 суток, відсидів би в тих 15 суток, я думаю, що він би трошки зміняв би ставлення. Треба просто трошки жорсткіше покарання. Законодавство дозволяє правоохоронцям затримувати домашніх кривдників лише на 3 години. Потерпілим вже тікати нікуди. У місті відсутні державні кризові центри. Один із таких організували волонтери. Втім, йому бракує фінансування. Приходили молоді дівчата із дітьми, але що вони подивилися на ці наші спартанські умови. І ну, тут то ще було трохи тепліше на цьому. От. І сказали, що будуть шукати щось краще. Ви розумієте, у нас немає опалення. У нас, як бачите, туалетний не призначений до цього. Треба, щоб був душ, щоб можна було помити дитину. Волонтери сподіваються на допомогу міста, бо притулок для жертв насильства вкрай необхідний. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Майже 500 мільйонів гривень на стартапи. Відсьогодні креативні бізнес-ідеї можна подавати на реєстрацію до фонду інновацій. Про початок програми оголосив прем'єр Олексій Гончарук. Максимальна сума, яку держава готова надати під один проєкт – 75 тисяч доларів. Організація фінансуватиме майже всі сфери, окрім азартних ігор, виробництва небезпечних речовин, алкоголю і тютюнових виробів. Особлива увага інноваційним та IT-технологіям. Головна умова – проєкт має бути 100% українським. У майбутньому, як пояснив очільник уряду, у фонд залучатимуть і спонсорські, небюджетні кошти.
не знаю, чи метою в даному випадку, яку ми переслідуємо, є більша кількість українських стартапів, які зареєстровані в Україні, реєструють свої продукти в Україні, стартують з України і можуть повноцінно називатися українськими єдинорогами. Ми фінансуємо не процес, а результат. Тому цей фонд створений саме так, як показали результати фонди. Ще раз, от ми брали для себе і французький, і ізраїльський досвід як ключові досвіди, коли максимально скорочений шлях прийняття рішення і отримання коштів конкретними командами, максимально деполітизовано цей відбір. На Україну насуваються снігопади. Хуртовини очікують у всіх областях. Мести почало вже минулої ночі. На ранок негода дісталася східних регіонів. Синоптики прогнозують мокрий сніг та ожеледицю на дорогах. Водіїв закликають бути особливо обережними. Утім, погіршення погодних умов ненадовго. За прогнозом, від середи завірюхи припиняться, а наприкінці тижня прийде потепління. У сніговому полоні північний схід США. Через віхолу та ожеледицю авіакомпанії змушені були скасувати чи затримати понад 4 тисячі рейсів. Пасажири застрягли в аеропортах Сан-Франциско, Нью-Йорка, Бостона, Філадельфії, Чикаго та Вашингтона. У штаті Нью-Йорк влада оголосила надзвичайний стан. Там прибирати наслідки негоди залучили Національну гвардію. За прогнозами синоптиків, сніжитиме щонайменше до середи. У Великій Британії автомобіль в'їхав у гурт школярів. 12-річний хлопчик загинув, шестеро дітей травмовані. Інцидент стався у місті Лоусон. Водій автівки втік з місця пригоди. Однак незабаром його розшукали. Ним виявився 51-річний місцевий житель. Чому не втримав керма, зараз з'ясовує поліція. Австралійський Сідней оповив густий смог. За повідомленням екологів, показники забруднення повітря нині найгірші за останні 5 років. Мегаполіс накрив дим від лісових пожеж, що від середини жовтня вже знищили мільйон гектарів зелених насаджень на східному узбережжі країни. Вогонь забрав життя 6 людей і зруйнував понад 500 будинків. Поблизу грецького острова Закінф група аквалангістів-добровольців щотижня полює на мотлох. Цього разу їхня здобич майже тонна сміття. Як відбувався цей рейд, дивіться далі. Застібають блискавки на гідрокостюмах, перевіряють аквалангічне спорядження і вперед у блакитні води Егейського моря. Ця команда добровольців не просто дайвери, а підводні прибиральники. І шукають вони на дні морському не скарби, а сміття. Один з добровольців знаходить порожню пляшку і жартома пропонує своєму товариші хмільного. За ситуацією стежить їхній куратор Катерина Цанарі. Утім, їй не до жартів, адже необачно виконана пляшка розкладається до 4 тисяч років. У воді ж цей процес триває ще довше. Непотрібно громаджується на морському дні. Його звідти ніхто не прибирає. Якщо не вжити заходів, екологічна катастрофа неминуча. Усе знайдене сміття тягнуть до берега, де чекає інша група добровольців. Вони допомагають дістати сміттєвий вантаж. Потім його викладають на пірсі і фотографують, щоб викласти в соцмережі і залучити ще більше небайдужих до морського прибирання. Такі пошукові операції проводять уже 2 роки, майже щовихідних. Усе залежить від погоди. Кожен має змінити свої звички, щоб урятувати планету. Наприклад, можна відмовитися від одноразового пластикового посуду. Це вже буде перший крок. За даними Всесвітнього фонду природи, Греція за рік виробляє 700 мільйонів тонн пластику. З них понад 10 тисяч опиняється у воді. Цього разу вилов чималий – 5 шин, 3 візки із супермаркету та понад 3 кілометри рибальської волосіння. Утім, волонтери кажуть, це лише крапля в морі, і самотужки їм не завадити екологічній катастрофі. Тож просять владу вжити заходів. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Чеські ентузіасти реконструювали легендарну битву при Аустерліці. Під гуркіт гармат баталію відтворили на околицях міста Брно. Саме там, 2 грудня 1805-го, армія Наполеона розгромила союзні війська Австрії та Росії. Бій під Аустерліцем вважають однією з найяскравіших перемог Бонапарта. Відтворюючи битву під Аустерліцем, ми сподіваємося допомогти людям краще зрозуміти історію. Хочемо показати, ким були люди, які тут загинули, у що вони вірили. Ми не прославляємо війну і смерть, радше віддаємо шану полеглому бою. Минуле знати важливо, тому що це ключ до розуміння майбутнього.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.